Замість Альохіна – Нідзельський. Обласне управління Нацполіції в Чернігівській області очолив новий керівник. Його представили підлеглим 29 липня. Володимир Нідзельський свого часу був начальником управління захисту економіки в нашій області, а також начальником управління стратегічних розслідувань в Київській області. На позачергових виборах до Верховної Ради у 2019-му балотувався у нардепи за 97-м округом Київської області як самовисуванець. Треба так, щоб кожен громадянин Чернігівської області почував себе в безпеці. Це саме навіть головний пріоритет, який я буду перед собою ставити. Незалежно, це буде на автодорогах, чи це помешкання вдома, чи це просто десь на вулиці. Його попередника Едуарда Альохіна перевели до Києва. Він очолював поліцію Чернігівської області з 2015 року.